19-й рік розпочався, і для України це абсолютно вирішальний рік. Ми зараз знаходимося на такому етапі, де саме 2019 рік буде визначати, що буде з нами, з країною, з нашими родинами ближче 5-7 років. Абсолютно очевидно, що ми не завершили те, що розпочали ще 5 років назад. І Майдан, який закінчився 5 років назад, відбувся 5 років назад, він завершився, але революція не завершилась. Ми чудово бачимо, що все те, що з чим ми боролися, воно нікуди по факту не ділося ніде. Додалася війна, яка вже 5 років триває, і яку ніхто не називає війною. Ніхто не покараний з тих людей, які убивав наших однодумців, побратимів на Майдані, і тих, хто давав команду вбивати. Також ніхто не покараний із тих, хто розграбував Україну. Себе дуже комфортно вони всі почувають, і навіть останні 2 мільярди гривень, які були в готівку зняті з банку Порошенка, молодший Янукович спокійно зняв своїх рахунків з банку, і нічого йому тут не завадило це зробити. Такі люди, як Ахметов, як Медведчук, як Льовочкін, Фірташ, Пінчук, себе дуже комфортно почувають і є частиною системи, яку Порошенко прибрав після Януковича до своїх рук. Всі інші його посіпаки – Луценко, Аваков, Сьомочкін, Демчина і інші, ті, хто сьогодні уособлюють правоохоронну систему, насправді не захищають вас, шановні українці, а захищають їх, людей, які знаходяться тимчасово у владі, від всього українського народу по факту. І мало того, вони не захищають ваші права, і не захищають закон, а захищають свої приватні інтереси, які також тісно переплетені з інтересами олігархів. І за цих 5 років ми всі це чудово також побачили. Ми бачимо, що весь телевізійний олігархічний простір повністю контролюється Порошенком, і ви не почуєте на жодному каналі жодної ніякої критики, тому що він провів всю зачистку, і він сподівається використати це також як ресурс для того, щоб отримувати певний результат на виборах. Окремо, дуже окремо хочу привітати всіх українців з отриманням незалежності від Москви. Я маю на увазі Українську Православну Церкву. Це дуже важливо для всієї країни. Але в той самий час мені дуже огидно спостерігати, як такі святі речі так брудно і брутально використовуються в пропагандистській кампанії, піар-кампанії, президентській, Порошенком, абсолютно змішуючи ті речі, які змішувати неможливо. Ми бачимо, що Порошенко і олігархи задоволені тим, що та контрреволюція, яка відбулася, вона і поки що здійснюється за їхнім планом. Але хочу їх розчарувати і хочу сказати нам всім українцям, що все ми можемо змінити саме цього року. Ми можемо саме цього року зробити те, щоб все різко змінилося. І все те, що вони робили до цього часу, а це людям мізки забивали різними різною брехнею, і те, що вони підкуповували людей на різних виборах, в тому числі і на місцевих, в тому числі і грабували, і залякували, і фальшували, і вибори збираються фальшувати наступні. Я думаю, що це в них все не пройде, якщо ми з вами разом об'єднаємося і будемо розуміти, що саме цього року у нас в руках наші бюлетні стануть тією бруківкою, яку ми мали у 2013-2014 році на Майдані. Ви знаєте, саме бюлетень, наш виборчий бюлетень, двічі у 2019 році має зіграти роль тієї мирної зброї, яка дасть нам можливість абсолютно в мирний, безкровний спосіб змінити всю цю владу. Просто всіх їх притягнути спочатку до політичної відповідальності, не проголосувавши за них, за той весь обман, згадуючи абсолютно все те, що вони говорили 4-5 років назад, і давши цьому політичну оцінку. А згодом, пізніше, обов'язково і притягнути до кримінальної відповідальності всіх тих, хто далі продовжував цю всю політику грабіжницьку, далі продовжував порушувати закони разом з своїми так званими в лапках партнерами-олігархами. І це також ми можемо зробити саме цього року. Тому що навесні маємо президентські вибори, після літа восени маємо парламентські вибори. І я вважаю, що якраз оцією зброєю, нашим бюлетнем, ми можемо захистити не тільки
нашу гідність, нашу честь, а можемо реально захистити і зробити так, щоб наша доля на ближчі 5 років від них точно нас зараз не залежала. Знаєте, мені дуже прикро дивитися на те, що за ці 4-5 років, які зараз минули, ми не отримали ніяких змін, реальних справжніх змін, тих, за якими ми боролися. Але ми говоримо зараз про те, що саме проти системи більшість українців повстало, коли ми вийшли на Майдан. Саме, я вважаю, це найголовніше наше завдання на 2019 рік – зробити все, щоб цю систему олігархічну разом, от разом, за цей рік змінити.